Сьогодні на Донеччині запрацював перший логістичний центр, де мешканці окупованих територій зможуть отримувати зарплати і пенсії, купувати українські харчі та медикаменти, які значно дешевші, ніж в ДНР та ЛНР. Центр розташований між Артемівськом і Горлівкою на площі у майже 2 гектари. На пропускному пункті Миколаївка великі черги переважно на виїзді з окупованої частини Донеччини. Люди їдуть на звільнену територію переважно по харчі, щоб зняти гроші з банкоматів. Аби полегшити життя тих, хто опинився в тенетах проросійських бойовиків, українська влада відкрила перший гуманітарно-логістичний центр. Достатньо буде для фермерів. Мед почому? 300 гривень травневий, майський. І 240 різнотравів. Розуміло, що функціональні задачі – це те, щоб українці, які вимушено виявилися заручником російських терористичних військ, могли купувати продукти харчування, ліки, отримувати банківські послуги по цінам і обслуговуванню українському. Таким чином протягуємо руку нашим братам. Та поки біля наметів людей небагато. Найбільший попит на хлібобулочну продукцію. Много було. Покупали булочки, хліб і батон. І рожок з повідлом. В основному булочки покупали. Крім торгівельних яток з харчами та іншим промисловим крамом, тут є аптеки і броньовані мобільні банкомати, де люди зможуть зняти готівку. Обслуговувати планують до 5 тисяч мешканців щодня. Таких центрів хочуть відкрити декілька – на Донеччині і Луганщині. У перший день людей мало, бо про унікальну можливість в окупованих районах знають не всі, кажуть організатори центру. Хоча вже найближчим часом тут очікують напливу. Щоб потрапити сюди, знадобиться лише паспорт. На нульовому контрольному посту Майорського, який знаходиться звідси 10 кілометрів, буде видаватися спеціальний контрольний талон. Дуже швидко здійснюється перевірка по окремим базам даних Державної прикордонної служби. І, будь ласка, запрошуємо всіх людей сюди. Представники фіскальної служби запевняють, товар ретельно перевірятимуть. Одній людині дозволено перевозити не більше 50 кілограмів за день, аби не було спекуляцій і спроб нагодувати терористів. І вивезти на непідконтрольну територію продуктів питання на 5 тисяч гривень, на 10 тисяч гривень других товарів народного потреблення весом не більше 50 кілограмів в руки. Подбали тут і про безпеку, обладнали окопи і місця схову, постійно чергують військові. Встановлять також намети Червоного Хреста. Лілія Андрусик, Дмитро Ігнатів, Факти, АСТВ.